Я Завгородня Ніна Володимирівна. Я сама з Херсонської області. Там у нас дуже, дуже страшно. Кожен день прилітають ракети. Вдома в мене залишилися багато рідненьких. Мама, тато. Я дуже сумую за ними. Людях, хто же сам зранені, вони живуть в напінчу. Та війна забрала щастя, звикла радість людей. І для того Кощу шука різних моделей на те, щоб навчити ксінжі, як комунікувати, як розмовляти, як лечити те рани. Те рани духове ще чекають на нас. І ми то віємо, що тих кризисів буде більше. Та війна буде приходити до костьолів, наші жовніри чи люди, які були в окупації. І до того мусимо бути приготовані. Кощів починає так проводити курси на науки для księży, як допомагати людям ранним теж духом, не тільки тілом. Księża всього не зробив самі. Bardzo ważne jest, żeby oddać człowieka rannego do fachowego lekarza, żeby ksiądz umiał odróżnić. Kiedy patrzymy na krzyż, na Pana Boga, który przyszedł na ziemię, sam cierpiał, sam był przesiedleńcem, wygnańcem, urodził się w okupacji. W końcu poszedł na krzyż, bo kochał człowieka.